Що далі українська армія просувається у Курській області, тим приємніше нам переглядати російські федеральні телеканали. Пропагандистів, звісно, як раніше, змушують брехати, мовляв, все під контролем, все чудово і прекрасно. Подразделения Міноборони, ФСБ і Росгвардії ведуть роботу по устраненню угрози російському приграничию, де українським мобильным группам удалось зайти в 28 населенных пунктов. Диверсанты попадают в окружение и планомерно уничтожаются. Сама операция на самом деле захлебывается так же в крови, как и контрнаступление в прошлом году. Противник очень сильно получает по зубам, много горит техники ВСУшной, заканчиваются боеприпасы, заканчиваются горючее, и они бросают поэтому свою технику, даже не подбитую, уходят. Проте роблять вони це настільки награно та невміло, що цілком очевидно, чувачки вже реально запанікували. Лишень погляньте на Додіка Карнаухова. Ух, який він був грізний до початку Курської операції. Пилать должен Львов, гореть должен Київ. Ми должны оглядываться ні на які жертви в этих городах. Люди должны жить в метрополітені і в подвалах. Там ми получили повне моральне право уничтожать їх в любое время, в любую минуту, в любом месте. Это фашисты, коричневая мразь, которая должна подохнуть давно была. Ну так давайте убьем этих тварей. Уб'єм фізично. А тепер саме цей же чмоня з переляканими очима просить інших пропагандистів не загострювати увагу на кількості втрачених Росією населених пунктів. Во-первых, ложь про 74 населенных пункта. Люди сейчас спросят, а сколько? Я скажу, это вообще сейчас не имеет никакого значения. Сейчас нам, как мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт. А що так смішний? Лякає, що глибинний народ нарешті усвідомить реальний рівень вашої країни? Тоді лови спойлер, цей процес уже розпочався. Звісно, з тієї самої Курської області, жителі якої раптом прозріли. Бо, виявляється, по телевізору постійно брешуть. Врут по телевізору, врут, і врут, тварі врут. Тобто язиком чиновників Міноборони і наступ української армії нібито зупинили. Действиями подразделений прикрытия государственной границы совместно с пограничниками и подразделениями усиления, ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. И втрату підопічних Герасимова та Білоусова майже немає. Срочники тоже в Курскую область отразили нападение целой бригады, причем никого не потеряли, 60 человек угрохали у них, они отступили. Коротше, нема чого панікувати. Біженці трохи у Курську погуляють і можна буде додому повертатися. Ми видавимо їх із Курської області, при цьому лінія фронту увеличиться. Сили і средства Міністерства оборони і спеціальних структур сьогодні в повному об'ємі. Тому я уверен, що в ближайшее время буде перелом і моментів. І поводу для паніки населення немає. Вся вот эта группировка будет уничтожена. Однак подібна інформаційна політика, певно, може бути ефективною там, далеко. Але тут у Кремля з'явилися десятки тисяч біженців, які готові особисто спростувати слова чиновників Міноборони. Один танк у них на три вот села. Це як це можна так було допустити ситуацію? Наша армія. Ще у нас є така інформація, що там дуже багато срочників, їх просто полегло. Як могли так відпустити? Не було нашої армії, ми своїми, я лично своїми глазами це все бачила. Сказати, що біженці шоковані рівнем російської армії, то це нічого не сказати. Як взагалі можна було таке допустити, цікавиться у чинуші Єдинороса одна із жіночок. А у відповідь лише недоречні посмішки і безглузде мукання. Ви коли йшли? Ви йшли по території Російської Федерації. А наша армія, вона в цей момент оборонялась на границі. Уявляємо, як судомить бояр від того, що доводиться ось так вигадувати відмазки перед камерами. Та й пропагандистів, до речі, судомить не менше. Бо ж слова росіян, які змогли виїхати із зони бойових дій, множать на нуль усю їхню роботу. Погодьтесь, важко розганяти темник про успіхи та мінімальні втрати російської армії. Російська армія продовжує витіснювати противника з нашої території, працює по вражеським резервам, уничтожує диверсійні групи. ВСУ безуспішно намагаються розширити свій плацдарм, однак всі їх випади відражають російські бійці. На сьогоднішній день вони повністю зупинені, і там дуже велике кількість техніки і живої сили уничтожено, уничтожується. Срочники теж в Курську область. Отразили нападение целой бригады, причем никого не потеряли. Коли люди не просто на власні очі бачили кинутих на м'ясо строковиків, але і публічно про це розповідають.
что там очень много этих срочников, их просто полегло. Как могли так отпустить? Я лично своими глазами это все видела. Столько детей, там их столько погибло, это я точно знаю, сколько их там погибло. Тобто розлючені біженці зі своїми враженнями, а головне довгими язиками, стають для Кремля реальною загрозою. Можливо, саме тому влада як не робила, так і не робить абсолютно нічого для евакуації людей. Якщо скажуть, що була евакуація, ніякої евакуації не було. Ніхто о нас не думав зовсім. Тобто ми виїжджали просто як скоти. Це лише по телевізору росіяни своїх не лишають. Русські своїх не бросають. Ні одного чоловіка, нашого гражданина, ми ніколи не бросимо в біді. Ми своїх не бросаємо. І це зараз видять люди і в Донбасі, і в інших регіонах. Та на ділі десятки, якщо не сотні тисяч жителів опинились у зоні бойових дій. А чиновники єдинороси тупо зникли. Як хочете, так і виїжджайте. І це без жодних перебільшень. Спасав, люди самі спасались. Ці тварі адміністрації вруть собі медалі, вішують на плечі. Займайтесь, ребята. Ну що ж ви обіцяєте одне, робите інше. Если кто-то говорит, что кому-то кто-то помогает выезжать, ерунда абсолютная, на страх и риск. Я созвонился, сколько я народу знаю, сколько выехало из Суджи. Никому никто ничем не помог. И тут еще один дуже важливий и показовий момент, який хотілося б проговорити. В Україні 24 лютого 2022 року також мало хто встиг евакуюватися. Але коли російська армія у 22-му році заходила до сусідньої з Курською Сумської області, місцеві жителі не бігли світ за очі. Вони виходили на вулиці тисячами. Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворога! Ганьба! Ганьба! Ви нам поставили умови зараз! Якщо ми починаємо супротив, вони розносять місто артилерії. Можна теж воювати. Звісно. Люди голими руками намагались зупинити нескінченні колони танків окупантів. Чому ви прийшли вбивати моїх батьків, моїх дітей? То хто ви такі? Оце моя рідна земля, ви розумієте? Оце моя рідна земля. Ох же ж цей київський режим, як люблять говорити у Росії. А ось так катаються російською суджею вже українські військові. Центральна площа Суджі. Ви бачите хоча б одного охочого кинутись під техніку. Відстояти свої переконання, ризикнуть заради тих самих переконань. Ні, не було таких. З протестом не вийшла жодна людина. Більше того, весь інтернет забитий десятками відео, де пацани з української армії спокійно пересуваються та спілкуються із аборигенами. Що важливо, без будь-якої агресії з обох сторін. Слава Україні, кричать тюркінь. І різниця у реакції людей у Сумській та Курській областях на появу ворожої армії дуже чітко показує, чим реальний патріотизм відрізняється від дутого. Українці готові за свою країну вмирати. Поймаємо! За те, що поймають! Звісно! Оце моя рідна земля, ви розумієте? Оце моя рідна земля. А для росіян, ну принаймні для більшості, весь патріотизм – це з прапорцями постояти на якесь свято 9 травня з ніг до голови колорадками обмотатися. І то не з власного бажання, а щоб білою вороною на тлі сусідів не стати. Бо ще донесуть у ФСБ, мовляв, Іванов чи Сідоров не приймав участі у всеросійській акції. І взагалі, щоб здаватися своїм, бажано з ось таких персонажів приклад брати. За дідом! Побєда! Але в критичний для тієї чи іншої людини момент будь-яка показуха рідко зникає. Не час для кривляння театру, коли поряд бойові дії йдуть. Ось чому мешканці Курської області перестали боятися і прямо говорять про існуючі проблеми, наприклад, із розселенням тих, хто покинув свої будинки. Адміністрація то, що говорить, ми розселим, міст нет, Курської області нет. Люди поїхали в Воронежську, їх теж не розселили, теж вернули назад. Тобто офіційно всі біженці нібито забезпечені житлом. А насправді максимум, який змогла запропонувати своїм громадянам типа велика і могутня країна, це ось такі от модні намети.
Силами МЧС на территории Курской области размещаются вот такие вот палаточные лагеря для беженцев. Это пункт временного размещения. Здесь люди, эвакуированные с приграничья и самых обстреливаемых районов. И нікого не хвилює, що вже незабаром осінь та холод. І ось тут хотілося б уточнити у чиновників і пропагандістів, а чого ж ви такі щедрі, як у Херсонській області житлові сертифікати не роздаєте? Стільки ж пафосу і криків свого часу було. Своих не бросаем. Для нашей страны это не пустые слова. И в этом смогли убедиться переселенцы из Херсонской области. Новые граждане нашей страны получают паспорта, работу, места в школах и детских садах и сертификаты на покупку жилья. Просто государство помогает своим жителям. Поэтому мы вас поздравляем. Ищите квартиру, ищите дом. Чи може громадяни Росії в Курській області чимось гірші за жителів окупованої вами Херсонщини? Чому ви херсонцям квартири роздали? А жителі вашої Курської області змушені одяг у купі обносків вибирати. От хожу, позорюся, я жила завжди обезпечена, у мене, слава Богу, все було. Тепер я вимушена себе переодіться і скати. А ще ж за свої ж гроші винаймати однокімнатні квартири на три сім'ї. Власті мужчі наші збіжали всі. Ті уїхали, у них усіх квартири в Курській є, все є. Вот мы сбежали, у нас нет ничего. Вот сейчас разговаривал на улице с людьми, они не знают, куда даже приткнуться. Они живут, сказали, 11 человек в готовом этой квартире. І відповідь тут очевидна. На громадянах Росії піару не зробиш. Путіну та компанії просто байдуже, де і як житимуть потерпілі халопи. Зверніть увагу, біженці з прикордонної зони в Росії були ще задовго до заходу української армії на територію РФ. Мы жители многоквартирного дома поселка Краснооктябрьский Лужковского района Курской области. Наш дом находится на границе с Украиной, менее чем 1 километр. В доме 27 квартир и около полсотни жителей. Из-за регулярных обстрелов со стороны ВСУ в июле прошлого года все мы были вынуждены съехать, оставив все нажитое имущество. И вадайте з одного разу, допомогли бояри людям із житлом тоді, а? После прямого попадания дом официально признали непригодным для проживания. Все наши обращения с просьбой о помощи местную администрацию и лично губернатору области были не услышаны. В помощи с арендой жилья нам было тоже отказано. С компенсацией за утраченное жилье нас водят за нос с июля месяца. У чиновників було чимало часу при невеликій кількості біженців, але навіть у такій ситуації ніхто не допоміг. Звісно, це ж не Маріуполь. Для нього заради показухи гроші завжди знаходяться, а Курська область та потерпить. Не дарма ж Охлобистін політику партії про аскетичний народ озвучував. Тот уровень внутреннего комфорта, который есть у русского человека, это вещь недоступная всем остальным. Мы аскеты. У нас вот глубинка как живет. В другой бы стране глубинка давно с вилами по Москве бегала. Нет, нормально, корова есть. Вот мы довольствуемся, нам ничего по большому счету не надо. А якби Путін дійсно любив Росію і дбав про благополуччя її громадян, то він би русский мир для початку у тій же Курській області побудував, а потім уже в інші країни свого дзьоба пхав. Бо давайте говорить прямо. Ми уважно дивилися кадри із заходом української армії у міста та села Курської області. І навіть по картинці були шоковані від злиднів і убогості всього навколо. В окремих населених пунктах навіть будівлі сільрад швидше нагадували сараї. Забудки, в яких живуть холопи, взагалі не йдеться. Таке відчуття, що бандерівці та НАТО бомбили Курську область роками. Навіть в обласному центрі і там десятки, якщо не сотні аварійних будівель. Чорна стіна, яка мокра. Видим під полом воду. Вот она, смотрите, уровень. В даний момент води. Это вот такая вода стоит у нас под полом. Открыты окна, все потные. Стены все мокрые. Здесь не то, что тубик. Здесь что хочешь заработать можно. Тисячі людей змушені регулярно викачувати фекалії з підвалів та територій своїх будинків. Це на ракети у Росії гроші завжди є. Інша справа на труби. Запах, вонь. Это как здесь можно дышать, спать? Жить и находиться. Объемы воды такие, что этот насос, он, ну, это как капля в море. Вот, пожалуйста, называется люк, в котором течет говно.
У результаті цілі покоління росіян виростають із пикою Путіна по телевізору і запахом гівна із підвалу. Що тут скажеш, наддержава вона така. І дуже добре, що завдяки українській армії хоч якась частина холопів нарешті прозріла. Інша річ, що діяти їм потрібно було у лютому 2022 року. А зараз змінити щось складно. Попереду у них роки в орендованих квартирах, зневіра і розчарування. Втім, що це ми брешемо? Путін же ж чітко сказав, спецоперація йде за планом. Ну, значить, і біженці з Курської області теж за планом.